Українські військові разом із спецпризначенцями відбили штурм військової частини у Маріуполі. Терористи напали на військовиків напередодні ввечері. Вони вимагали, щоб солдати склали зброю. Коли ті відмовилися, оточили військову частину і закидали її коктейлями Молотова. У відповідь солдати відкрили вогонь. Як усе відбувалося, нам розповів командир військової частини Сергій Совінський. Група людей в кількості первоначально около 100-150 чоловік прибыла к контрольно-пропускному пункту войсковой части 357, вот, скандируя лозунги «Нет фашизму». Вот. После этого потребовали люди в масках и камуфляжах выйти на переговоры. Выйдя на переговоры, я понял о том, что их целью является завладение оружием. Они представились с обороны Донецкой Народной Республики для защиты якобы народа Украины. На что был данным ответ о том, что территория части является режимным помещением, нахождение посторонних лиц здесь недопустимо. Попытка штурма была отсечена, и нападавшие отступили.